Вітаю, дорогі друзі. У нас випав перший сніг. Сьогодні 20 листопада 2023 року. У нас іде маленький сніжок. Випав перший сніг. Ми йдемо по моєму садочку. Зараз я покажу, як я охороняю свої дерева від зайця. Захист молодих дерев від зайця. Лохину, друзі, я обгорнув картоном. Воно виходить і від зайця, і від морозів, від вітру. В основному від вітру в зимний час. Лохину обгорнив картоном. Це виходить дешево і сердито. Для нас дешево, для зайчика сердито. Тому що він не може повласувати лохиною. Персики також я перший обгорнув картоном. А два ще, ті два персики я ще не обгортав, треба буде. Це в мене два тільки дерева залишилося, два персика обгорнути картоном. Яблуньки пообгортав картоном, ну, буквально десь сантиметрів 50 від землі. Картоні достатньо, я думаю. Це молоді яблуньки. Це яблунька цього року. Виросла десь 1,60 м. Молоденька. А привита вона на підвой ММ-106. І то яблунька, і то яблунька. Йдемо далі. Ось ці яблучка, яблуньки я також обгорнув картоном. Це дешево і сердито. Для нас дешево, для зайця сердито. А цю яблуньку я вже не обгортаю. Може обгорну, а може ні. Ну, я думаю, що заяць вже її не візьме. Уже скаже, та хай росте ця яблунька, не буде її кушати. Отак, і цю яблуньку обгорнув картоном. Черешню я ніколи не обгортаю картоном. Заяць її не трогає, може бути, ні разу не трогав. Тут я яблуньку також обгорнув картоном. Фундуки я не обгортаю картоном. До сьогоднішнього дня фундуки і грецькі оріхи заяць не з'їдав. Заяць не трогав ні фундук, ні воловські горіхи. Випав сніг на поріг, я зробив тобі пиріг. 20 листопада 2023 року. У нас в печенігах випав перший сніг. Це малинка. Бачите, ну всі кущі, всі дерева, які заяць може обгризти, я обгорнув картоном. А це ось маленькі. Це подвоє ММ-106. Це мені брат дав, і я розмножив їх.
Це вже готую до прививок. Весною буду прививати дерева. Одну підвой ММ-106 я залишу для розмноження, щоб були, щоб не загубити мені подвой ММ-106. Вон один упав, ну, то він підніметься. То були дощик був, і картон намочив, і він упав. А піднімати нема смислу. Хай воно лежить, а весною я підніму. Да. Випав сніг на поріг, і я зробив тобі пиріг. І, друзі, я радуюсь першому снігу. Бачите, і всі кущики я пообгортав картоном. Дешево і сердито. Для нас дешево, для зайця сердито. А картон можна взяти в будь-якому магазині. Підійти до продавця. Якщо їй буде нужен картон, вони ж получають печиво, цукерки. От вони вам і дадуть. А не дадуть, значить можна купити вони картон. Не покупати, не купувати ж сітку, щоб обгортати. Це буде дороже. А картон є і в Африці картон. Так що заєць картон обходить стороною. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Перший сніг на поріг. Хі, дивись. Це ми получали гуманітарну допомогу. От за цих ящиків я поробив, пообгортав свої кущі та дерева. Це лохина. А лохину буду весною обрізати. Надо буде ці два куща, два дерева, персика, чимось замотати. А може картоном, а може замотаю мішковиною. Мішковиною теж можна. Я мішковиною також загортав. І заєць не трогає. У кого є мішки, можете загортати, обгортати свої дерева від зайця. Так що мішковина теж працює. Мішковина також працює. Красиво, да? Зима. Зима. Прийшла до нас зима. Ну, це перший сніг. Той, що випав у нас 20 листопада 2023 року, він розтане. Цей сніг розтане. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Перший сніг на поріг, я зробив тобі пиріг. От так я захищаю свій садочок від зайця. Захищаю свій садочок від зайця.